Це майстер спорту та 16-разова чемпіонка світу з гирьового спорту Любов Черепаха. Саме їй належить ідея проведення традиційного відкритого кубка з гирьового спорту двічі Героя Радянського Союзу генерала Василя Петрова. Любов Черепаха запевняє, що окрім популяризації самого гирьового спорту, це ще й відродження знебуття імені унікального полководця та нашого земляка. Генерал Петров – це єдинственний офіцер, даже можно сказать не офицер, это единственная личность в истории человечества, который воевал, не имея двух рук, и победил врага на поле боя. Не где-то сидя в штабе, а именно на поле боя. Відкритий кубок Василя Петрова з гирьового спорту традиційно проводиться серед представників силових структур. До столиці козацтва щорічно приїздить мінімум 5 команд та безліч учасників, котрі виступають в індивідуальному заліку. Втім, шості змагання опинилися під загрозою. Оголошений з 12 березня національний карантин, що обмежує проведення масових спортивних заходів, вдвічі зменшив кількість команд, що боролися за перехідний кубок. Організатори були змушені проводити змагання при порожніх трибунах. В командном зачете они сражаются за переходящий кубок. Этим кубком дважды владела Национальная гвардия. Один год кубок уходил в вооруженные силы. Два года он был в МЧС. И сегодня посмотрим. На парад відкриття змагань в Палаці спорту «Запоріжжя-Алюмінбуд» вийшли лише 3 із 6 заявлених команд. Колектив «Схід» Збройних сил України, збірна Національної поліції України та представники Харківського національного університету внутрішніх справ. Також присутні були і спортсмени, які виступають в індивідуальному заліку. Окрім представників Запорізької області, приїхали атлети із 7 регіонів країни. Бажаю, що сьогодні змагання, не дивлячись на обмеження, які зараз відбуваються у спортивних заходах, сьогодні змагання пройдуть на дуже високому рівні, тому що сьогодні вже є і онлайн-трансляції змагань. Таких онлайн-трансляцій ще жодна федерація в Україні з гирьового спорту не організовувала. Це перший такий випадок. 44-річний представник Донецької області Євген Нескреба виступає в індивідуальному заліку. У цьому спорті він із підліткового віку і у 2007 році став чемпіоном світу у ваговій до 60 кілограмів. На цих змаганнях атлет – постійний гість. Торік Євген встановив на них особистий рекорд. За 10 хвилин у правий ривок він підняв гирю 95 разів. Цього разу вдалося покращити результат до 99 повторень. Приємно радує, каже чоловік, технічний рівень змагань. Особливо відеорефері. Це аналогічна система футбольному ВАР, що допомагає у спірних рішеннях. Організація у нас в Україні подобного роду, іменно по гирю, соревновані немає. Ні награждення такого нету, ні прямого ефіру, ні організації, от це все шоу. Такого нічого в Україні подобного немає. У підсумку Євген Нескреба у ваговій категорії до 60 кілограмів посів перше місце з результатом 270 повторень, з них 99 у праві ривок та 171 у праві поштовх. Головний трофей – Кубок Петрова з гирьового спорту – поїхав до Харкова разом із дебютантами збірною Харківського національного університету внутрішніх справ. Срібло у команди «Схід» Збройних сил України, третьою стала збірна Національної поліції України. Микола Замирайло, Дмитро Сахно, ТВ5.